Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до німецького Рупольдінга, де у нас триває п'ятий етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні хороша погода у німецькому Рупольдінгу. Щоправда, за 200 кілометрів до Рупольдінга розташоване містечко Арбар, де сьогодні повинен був стартувати п'ятий етап Кубка IBU. Але дві індивідуальні гонки у жінок і у чоловіків, відповідно, були перенесені через сильний вітер. І сподіваємося, що вітер не долетить до Рупольдінга і не завадить сьогодні проведенню, власне, змагань. 5 кілометрів на годину. Пристойний, але не фатальний вітер для проведення гонок, як бачимо, згідно з інформацією, яку надали нам режисери цієї трансляції. Нагадаю, що на нас сьогодні очікує чоловічий спринт, де українська команда буде представлена повною квотою, 5 спортсменами. Дмитро Підручник повертається, який пропустив, на жаль, фактично увесь Обергов за винятком мас-старту і пропустив також естафетну гонку тут у Рупольдінгу, де команда, нагадаю, посіла дуже високе і десь навіть неочікувано високе четверте місце, навіть претендуючи десь теоретично і на п'єдестал пошани, але відзначимо, що дуже стабільно українська команда виступає у цьому сезоні. 2 четверті місця вселяють оптимізм і віру в серця вболівальників перед чемпіонатом світу, до якого залишається буквально 1 місяць. Тепер детально давайте поговоримо про учасників сьогоднішньої гонки, під якими номерами вирушать на трасу наші спортсмени. П'ятий номер у Володимира Симакова, який, в принципі, гідно виглядав у естафетній гонці, провівши 3-й етап. Сергій Семенов, 11-й номер, 23-й у Дмитра Підручного. До нього наша головна увага через те, що дуже цікаво, в якому стані зараз перебуває Дмитро Підручний. Після того, як ми востаннє бачили Дмитра Підручного у гонці, пройшло 4 дні. Ну, навряд чи кардинально вдалося змінити свій тонус, але тим не менш певні обриси і з точки зору швидкості, і з точки зору роботи на вогневому рубежі повинні вже проглядатися повернення до оптимальних кондицій. 45-й номер. Артем Прима, чи не головна наша надія у цій гонці. І 92-й номер Віталій Кільчицький, феноменальна стілька якого стала вже притчею во язицях, своєрідним таким біатлонним трендом. І 17 секунд Віталія Кільчицького – це орієнтир для багатьох. Ну і, власне, для самого Віталія Кільчицького. Тому що зараз вже потрібно демонструвати стабільність і зараз потрібно досягати, щоб ось такий результат і таке явище на вогневому рубежі не було винятком з правил, а було, власне, цим самим правилом. 107 спортсменів сьогодні загалом вийдуть на трасу. Швиденько давайте пробіжимося по своєрідному такому шот-листу головних претендентів. Ну і цікавих спортсменів, на яких варто звернути увагу, серед яких я відзначаю і молодих талановитих біатлоністів, які неодмінно ще найближчим часом скажуть своє слово у професійному біатлоні. Отож, 5-й номер у Володимира Симакова, молодий австрієць Фелікс Ляйтнер, який мав чимало нагород на юнацькому, юніорському рівнях, під 6-м номером бігтиме. Далі 10-й номер Ларс Хегле Біркеланд із Норвегії, 11-й номер нашого Сергія Семенова, король біатлону Уле Айнар Бердал матиме 13-й номер, Антон Бабіков 14-й, Владимир Ілієв 15-й, Йоганнес Бьо, який повертається під 16-м номером сьогодні, а Лукас Хофер із Італії 19-й номер. Ну і далі, як на мене, червона група таких масних претендентів на високі місця. Відкриває її Дмитро Підручний, 23-й номер, далі 25-й Еміл Хегле-Свенсен, 26-й Домінік Ландертінгер, 27-й Юліан Ебергар, 28-й Міхаель Рьош, 29-й Бенедікт Доль, 30-й Дмитрій Малишко, 31-й Ерік Лесер, 33-й Андрій Растаргуєв і молодий швед Себастьян Самуельсен бігтиме під 35-м номером. Ну і, схоже, саме він закриватиме ось цю групу серйозних претендентів на високі місця. Ілмарс Бріцес, 46-річний латвійський спортсмен, який після тривалої відсутності повернувся до біатлону, навіть пробивався до гонки переслідування, щоправда, в ній не брав участі. Сьогодні стартуватиме під 42-м номером. Також відзначаємо словенця Якова Фака, про якого вже встигли десь забути вболівальники, який пропустив старт цього сезону через травму. Сьогодні Яков Фак під 43-м номером. Артем Прима, 45-й номер. Німець Матіас Бішель, людина ліфти, яка баражує між Кубком IBU і Кубком світу. А сьогодні бігтиме під 47-м номером. Бронзовий призер індивідуальної гонки у
Естер Сонді, Владимир Чепілін, 48 номер. Досвідчений Даніель Мезотіч із Австрії, 50 номер. Непередбачений Красимір Анів з болгарської команди, 51-й. Домінік Віндіш, 52-й із команди Італії. Матвій Єлісєєв, срібний призер естафетної гонки, 53-й номер. Ондржей Моровець, 56-й. Ян Савіцький із казахської команди, 58-й, який зазвичай у супермісі разом із Галиною Вишнєвською часто претендує на високі місця, цей казахський дует. І Ян Савіцький є головною чоловічою надією казахського біатлону. Мартен Фуркат, лідер загального заліку, володар і не лише жовтого, але й червоного лідеру саме цієї спринтерської дисципліни, сьогодні бігтиме під 60-м номером. Таке враження інколи складається, що Мартену Фуркаду вже сумно і сам собі створює якісь додаткові перепони, варіюючи номери. У попередньому сезоні Мартен Фуркат кілька разів навіть брав номера у пізній стартовій групі, можливо, даючи невеличку фору своїм супротивникам і таким чином врівноважуючи шанси кожного зі спортсменів. А далі у нас 64-й номер у Хеніка Лабелуна, 65-й у француза Жана Гійома Беатрікса. Сімон Шам, до речі, також сьогодні пізно стартує, 66-й в нього стартовий номер. Антон Шипулін, 69-й, Максим Цитков, 70-й. Міхал Кричмар, 71-й, Фредерік Лінстром, 72-й. Ну, ось визначу групу з 23-го по 35-те місце. І ось цю групу, в якій входять Фуркат, Шемп, Шипулін, Цитков, Лінстром, яка також буде претендувати на високі місця. Трохи далі Кентен Фіон Майє, 75-й, Міхал Шлезінгер, 77-й. Швейцарець Маріо Долдер, 78-й, він мав колись високі місця. Арт Пайфер, 81-й. І Євгеній Гаранчев, який повернувся до російської команди, 90-й номер. Торстен Стенерсен, а швед, який насамперед спеціалізується по індивідуалкам, 91-й номер. І у нашого Віталія Кільчицького 92-й номер. Серед пізніх стартових номерів заслуговує на увагу хіба що Ерлен Бьон Тегор і молодий француз Фабієн Клод. Ну що ж, зараз п'ятий стартовий номер вийде на трасу. Це наш Володимир Симаков. Ось крупним планом спортсмен, який пропускав кілька етапів в українській команді. Подорожував на етапі Кубка IBU та мав високі результати. В принципі, входив до десятки, п'ятнастки сильніших Володимир Симаков. Але при цьому, звичайно ж, відстань між етапом Кубка IBU і етапом Кубка світу надзвичайно велика. Тому навіть п'ята-шоста позиція, яку посідав Володимир Симаков, не особливо гріла серце, тому що чудово розуміємо, що набагато серйозніша конкуренція точиться безпосередньо на біатлонному стадіоні під час етапів Кубка світу. Шостий номер у Фелікса Ляйтнера. Фелікс Ляйтнер, який у цьому сезоні став основним у складі австрійської команди, але поки що високих результатів молоде австрійське дарування, на якого дуже великі надії покладають. І вважають його якраз одним з головних наступників слави Крістофа Зумана, Даніеля Мезотіча і так далі. А щойно впав у нас Серафін Віснер, не зумівши увійти в віраж. В принципі, Рапулінг, на відміну від Обергофа, менше знає, має таких підступних віражів, але, як бачимо, не вдалося Серафіну Віснеру тут втриматися на ногах. А йдемо зараз на 20 секунд реклами і повернемося до Рапулінга. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. А що ж, на першому колі зараз перебуває наш Володимир Симаков, ще не підійшов до першої контрольної позначки, яка тут встановлена на дистанції 1,4 кілометри. Є лише показник американця Рассела Кур'є. Зараз Крістіан Гоу із Канади перетнув цю позначку. 10 секунд вже поступається Крістіан Гоу відповідно Расселу Кур'є. Тим часом у нас Єспер Нелін вийшов на трасу. Єспер Нелін, який, в принципі, також додав у цьому сезоні, якщо дивитися на результати його виступу, взагалі, шведська команда, як чоловіки, так і жінки, підтягнулися після приходу Вольгана Піхлера, досвідченого німецького фахівця, який знає і вміє, як працювати із цією командою. Ларс Хелге Біркелан з'явився зараз на трасі. Ларс Хелге Біркелан
який є учасником основної збірної, хоча далеко не завжди прибувається, зокрема, до естафетної четвірки. Для Ларса Хелге Біркелана це також шанс поборотися за своє місце у Вогфільсі. Ну, а ось наша, чи не головна надія, Сергій Семенов. Сергій Семенов і Артем Прима, напевно, зараз найкращі біатлоністи, якщо дивитися на середньостатистичні результати. Ну і, звичайно ж, не будемо забувати про Дмитра Підручного, який, на жаль, щоправда, втратив в плані тонусу. Але при цьому і Володимир Симаков, і насамперед Віталій Кільчицький продемонстрували, що вони є надійними бійцями і у випадку потреби можуть допомогти і можуть виручити команду. Мартін Очинаш, а бойфренд нашої Наталі Бурдиги, скажімо так, напівукраїнський хлопчина із словацьким паспортом, із словацьким серцем. Але до нього також прикута особлива наша увага, тому що, звичайно ж, через Наталю Бордигу будемо тримати кулаки і за Мартіна Очинаша, який, щоправда, у цьому сезоні, на жаль, високих результатів також немає. Володимир Симаков на перше місце зараз посідає на позначці 1,4 кілометри, демонструючи найкращий час. І це дуже приємно. Були, до речі, гонки, коли Володимир Симаков на першому колі був найшвидшим серед українців. Тут дуже важливо, наскільки вистачатиме сил Володимиру Симакову і чи буде в нього можливість і резерв для того, щоб в одному високому темпі пройти усі кілометри цієї дистанції і не втрачати, відповідно, вже на останньому колі. І з цим були невеличкі проблеми у Володимира Симакова. Він найкращим залишається і на позначці 1,8 кілометри, яку він щойно перетнув. Оле Анар Бердален у нас на трасі, до нього прикута увага телережисерів. Король біатлону, який міг кілька разів зачепитися за п'єдестал пошани, але поки що не судилося Оле Анар Бердалену. Відверто кажучи, в глибині душі дуже вболіває за те, щоб Оле Анар Бердален таки дістався гросмейстерської позначки у 100 перемог на етапах Кубка світу і на чемпіонаті світу. Просто феноменально, що в такому віці Оле Анар Бердален зберігає насамперед такий дитячий смак до гонок, бажання змагатися і бажання бути першим. Зрозуміло, що функціональні кондиції не ті, які були ще навіть 5-7 років тому. Але намагається шукати інші варіанти, в яких додає. Дуже працював із своєю швидкострільністю Оле Анар Бердален. Десь не зійшлися у поглядах із Зефрідом Мазе, новоспеченим тренером норвезької команди. І за власною методикою працює Оле Анар Бердален на вогневому рубежі. Йоганнес Бьо, один із лідерів норвезької команди, повернувся. Нагадаю, що брати Бьо пропускали Обергов. Але якщо Тарій навіть не стартував ще у цьому сезоні, то Йоганнес Бьо кілька етапів провів Кубка світу. І зараз повернувся після хвороби. Він прилітав до Обергофа, але саме там же відчув, що не зможе вийти на трасу і не зможе допомогти, відповідно, ні собі, ні своїй команді. У Рассела Кур'є два промахи на першому вогневому рубежі. Рассел Кур'є не був найшвидшим на підході до вогневого рубежу. До речі, Володимир Симаков трошки скинув швидкість. Зараз третій результат у нього на позначці 2,3 кілометри. Але програє небагато, лише 2,5 секунди своїм супротивникам. Роман Яльотнов із Білорусі є лідером. У білоруського біатлоніста сьомий стартовий номер. І його показник зараз є найкращим перед підходом до вогневого рубежу. Нагадаю, на позначці 2,3 кілометри. Щойно болгарин Антон Синапов її перетнув. У Антона Синапова четвертий показник, і він програвав 0,4 секунди, відповідно, нашому Володимиру Симакову. А тим часом Сергій Семенов вже на позначці 1,4 кілометри. 10 секунд відставання має. Сергій Семенов повільно розпочав цю гонку. Як бачимо, різні тактики обрали сьогодні Симаков і Семенов. Якщо Симаков змісся в кар'єр, то Семенов обережно, помірковано, із запасом, із бажанням, схоже, додати аж на останніх кілометрах, на останньому колі, відповідно, цієї гонки. Серафін Віснер, який сьогодні падав, який через те втратив кілька секунд і з одним промахом закінчує стрільбу лежачи. І зараз піде на штрафне коло. І на дальньому плані у нас з'являється Володимир Симаков. Сподіваємося, що режисери основну нашу трансляцію переведуть якраз на Володимира Симакова. Якщо ні, то ми
допоміжну трансляцію включимо. Ну, немає потреби, можливо, давайте повернемося на основну трансляцію, тому що там демонструє якраз Володимира Сімакова. Два промахи, на жаль, Володимира Сімакова. Дуже тепло зустрічали кожен точний постріл німецької вболівальники, але відзначимо, що тут, окрім німців, також присутній такий достатній в кількісному плані острівець українських вболівальників, які і обабіч траси розташовуються з українськими прапорами. Ну і дуже приємно бачити і споглядати таку картину. А Бенджамін Вегер, 22-й стартовий номер у швейцарського біатлоніста, який зараз виходить на трасу. Кілька вдалих стартів було у Бенджаміна Вегера і в попередньому сезоні, де він потрапляв до квіткової церемонії. У цьому сезоні невисокий результат у Бенджаміна Вегера. Взагалі швейцарська команда не є так званою декабристською, тобто не демонструють високі результати у грудні, а додають вже у другому і третьому триместрі. А це наш Дмитро Підручний, 23-й стартовий номер у Дмитра Підручного. І вирушає зараз на трасу український спортсмен під опуски місцевих вболівальників. Роман Яльотнов, до речі, на нуль зараз відстрілявся. У нього перша позиція була на першому колі і лідером залишиться після вогневого рубежу. А це Сімон Фуркат на ваших екранах, людина, яка провалилася під час естафетної гонки, завдяки, в лапках, якому французька команда не зуміла боротися за високі місця. І навіть Мартен Фуркат, Кентен Фіон Має і Жан-Гьйом Беатрікс не зуміли суттєво виправити ситуацію і відповідно допомогти піднятися вище. У Сергія Семенова сьомий результат вже на повності 2,3 кілометри і вже 3 секунди лише програє Сергій Семенов. Тобто те, про що ми казали, Сергій Семенов помірковано розпочав перше коло, але потрохи почав додавати і зараз намагається вже на робочому серцебитті, на робочому пульсі прийти на вогневий рубіж для того, щоб в оптимальних для себе змагальних умовах відпрацювати на лесі. Еміл Хегле-Свенсен. Еміл Хегле-Свенсен, який просто влаштував феєрію. І 15 секунд відіграв Антона Бабікова, принісши золоту нагороду норвезькій команді тут в естафетній гонці в Рупольдіну. Ларс Хелге-Біркеланд. Він на підході до вогневого рубежу був лише п'ятим, 5 секунд поступаючи з лідеру, але швидко і точно відпрацював Біркелан. І Біркелан зараз повинен покращити показник Романа Яльотова. І тим часом Сергія Семенова нам показали на дальньому плані, який готується зараз до першого вогневого рубежу. У Сергія Семенова вже лише 3 секунди відставання було і третій поточний результат. Ларс Хелге Біркелан 9 секунд програє. А Сергій Семенов на вогневому рубежі. Ай-яй-яй, знову ж таки четвертий постріл. І Володимир Сімаков не склався з четвертим пострілом. І у Сергія Семенова. Дуже часто на одному подисі 3-4 патрони надсилається в мішень. І вже при переведенні подиху можуть виникнути проблеми з ізготовкою. Ну і в даному випадку, схоже, три постріли вдалося на одному диханні провести, а потім з четвертим не склалося. Оле Анар Бердален і Зігфрід Мазе. На щастя, вже вдалося погасити полум'я, яке не гріло, а опікало і норвезьких, і французьких біатлоністів на початку цього сезону. Зігфрід Мазе був головним ньюзмейкером, і фактично у кожній новині так чи інакше вживалося його прізвище. Але зараз всі заспокоїлися. Новий тренер працює з французькою командою, Зігфрід Мазе працює з норвезькою, і, в принципі, всі задоволені. Точно стріляє Бердален, все в десяточку кладе Оле Анар Бердален. І він вже у свою чергу повинен випередити свого співвітчизника. Ну, приблизно той самий час матиме Оле Анар Бердален. Там буквально плюс-мінус якісь секунди. 2 секунди виграє Бердален у Ларса Хелге Біркелана. У Сергія Семенова 5-й результат, 24 секунди він поступається. Тобто вартість якраз штрафного кола. У Володимира Сімакова, на жаль, лише 7-й результат. Нагадаю, що 2 промахи було у Володимира Сімакова, і він на даний момент Оле Анара Бердална 54 секунди програє після першого вогневого рубежу. Антон Бабіков одного разу хибить. Антон Бабіков, на яку повісили усіх собак за програш
вже в фінішній смузі. Емілу Хегле Свенсену, ну і хотілося б просто по-людськи висловити слова підтримки на адресу Антона Бабікова, тому що від втрати форми, від втрати функціонального тонусу, в принципі, ніхто не застрахований, і до всього потрібно ставитися з розумінням. Я переконаний, що якби залежало від самого бажання Антона Бабікова, він не прибіг, а пролетів би останні кілометри цієї дистанції і приніс би на золото своїй команді. Але на даний момент тонус Еміла Хегле Свенсена і Антона Бабікова були неспівставними, тому вдалося останньому відіграти 15 секунд, ну і підсумку виграти ту гонку. Йоганнес Бьо. Йоганнес Бьо помірковано провів перше коло. Не був найшвидшим. Час зазвичай за відсутності там Мартена Фуркада, Юліна Ебергарда якраз Йоганнес Бьо встановлює орієнтири за швидкістю. На підході до вогневого рубежу він був лише п'ятим. Швидкість у нього була співставною зі швидкістю прем'єром Сергія Семенова. При всій повазі до якого не назвеш все одно Сергія Семенова найшвидшим біатлоністом у світовому зараз біатлоні. Йоганнес Бьо, так само як Семенов, пішов на штрафне коло. І дивимося, що зараз Йоганнес Бьо буде за спиною Сергія Семенова на сьомій позиції. Він програватиме Семенову 7 секунд, ну а лідеру поступатиметься 31 секунду. Вітрець сьогодні невеличкий, нагадаю, Орупольдінгу. Але це ж прийнятні умови, тому що нагадаю, що сьогодні мав бути етап Кубка IBU. Тут неподалік у німецькому Арбері, але через сильний вітер ці змагання були принесені. Нагадаю, що на відстані 200 кілометрів один від одного знаходяться ці містечка. Ярослав Соукуп, бронзовий призер спринтерської гонки на Олімпійських іграх в Сочі. Зараз з двома промахами Ярослав Соукуп йде на 300 метрів дистанції. Лукас Хофер, який почав додавати. У Лукаса Хофера традиційно пік його форми на шостому етапі в Анголь Сантерсельві. На домашньому етапі, де мав перемогу у своєму активі Лукас Хофер кілька років тому. Ну, зрозуміло, що образи звичної траси плюс високогір'я, де знаходиться Анголь Сантерсельве, допомагають спортсменам, які звикли там тренуватися. А Лукас Гофер зараз із одним промахом йде на штрафне коло. І чекаємо на його результат. Поки що лідерами залишаються два норвеси Бьордален і Біркеланд. І на третій позиції несподівано білорус Роман Ялютнов. На першому колі зараз починає встановлювати орієнтири Юліан Ебергард. Юліан Ебергард, який виграв у Оберхофі спринтерську гонку. І якщо вдасться сьогодні відпрацювати чисто Юліану Ебергарду, також, в принципі, є можливість показати високий результат. Принаймні, на першому колі він є найшвидшим. Тім Бьорк. Так що не стрілявся Тім Бьорк. У американців вже давно не було високих результатів. Ну, за винятком Сюзан Данклі, я тут говорю про чоловічу команду насамперед, Тім Бьорк один із тих, хто може, в принципі, претендувати на високе місце. Третє поточне місце зараз у Тіма Бьорка. 4,4 секунди він програє Уле Айнеру Бьордалу. Таким чином Сергій Семенов вже зміщений на сьому позицію. Бенджамін Вегер. Піднявся вітерець зараз на стадіоні Орупольдінгу. Пробувається краєчком прапорець, але це не заважає Бенджаміну Вегеру. І вдалося Вегеру відстрілятися. Дмитро Підручний зараз також прийшов на вогневий рубіж. Ну і там паралельно у нас Володимир Сімаков на стійці працюватиме. Давайте на додаткову камеру якраз звернемо цей погляд. Ось Сімаков і Підручний. Молодшина Дмитро Підручний. Володимир Сімаков поки що не розпочинав свою стрибу. Зверніть увагу на погодні умови. Не пощастило певною мірою з приходом на вогневий рубіж, тому що зараз в горизонтальному становищі фактично пропорція, але це не завадило Дмитру Підручному, який був серед найшвидших, до речі, на першому колі. А зараз четвертий результат показати після вогневого рубежу. 5,4 секунди програє Дмитро Підручний. Володимир Сімаков також точно стріляє. Перепрошую, що не тримав мовчанку під час стрільби Володимира Сімакова, але я думаю, ви зрозумієте, тому що важливі були й поточні результати Дмитра Підручного, який зараз серед лідерів перебуває на четвертій позиції. У нього був п'ятий результат за швидкістю на першому колі, але вдалося і вдало відстрілятися, і
Таким чином поточна четверта позиція. У Сімона Фуркада також нуль. Еміл Хегле-Свенсен на вогневому рубежі. У нього третій результат на підході. Лише 5 десятих програвав Еміл Хегле-Свенсен. Швидко і точно стріляє Свенсен. Свенсен зараз буде разом із іншими своїми співвітчизниками Бьордалом і Біркеланом серед лідерів цієї гонки. Питання у тому, скільки програватиме Оле Айнер Бьордал, не думаю, що багато. На третій позиції Еміл Хегле-Свенсен. Зараз суцільно норвезький поточний п'єдестал пошани після вогневого рубежу. Тут Домінік Ландертінгер може вклинитися у цю боротьбу. На передньому плані демонструє якраз Ланді, який 5-5 закриває. Ландертінгер зараз буде також серед лідерів. Ларса Хелге Біркеланда тим часом нам демонструють. І Юліана Ебергарда, який був найшвидшим на першому колі. Ланді лише 80 секунди програє Бьордалну, вклинившись між норвежцями. Юліан Ебергард на першому вогневому рубежі. В той час, як Біркеланд з двома нулями вже на останнє коло йде, Юліан Ебергард точно стріляє. Ебергард зараз повинен випередити ось у норвезьку брацію і Домініка Ландертінгера, свого співвітчизника. 55 секунд виграє у Сімакова Ларс Хелге Біркеланд. Нагадаю, що в Сімакова було два промахи на першому вогневому рубежі. Ну, сумарно залишилося два промахи, і на даний момент третій результат з 10 спортсменів після другого вогневого рубежу демонструє Володимир Сімаков. Тут топ-двійка Біркеланд і Віснер. У Віснера, до речі, хороша швидкість, тому що Віснер три промахи мав у своєму пасиві, але зумів піднятися на друге місце. На жаль, Сергій Семенов завалив стрільбу стоячи. Два промахи у Сергія Семенова. У пошуках своєї оптимальної стрільби знаходиться один з лідерів нашої команди, але, на жаль, поки що знайти цю оптимальну стрільбу ніяк не вдається. У Бьордална також один промах на стрільбі стоячи. Бенедікт Доль. Точно стріляє Бенедікт Доль. У Бенедікта Доля були прориви і в Поклюці, і в Нове місто. Дуже конкурентно виглядав Бенедікт Доль. Швидкий спортсмен, у якого та сама проблема, що і в Юліана Ебергарда. Далеко не завжди швидкість можна співставити із влучністю у роботі на вогневому рубежі. 3 секунди лише Доль програє Ебергарду. Як бачимо, у нас норвезька гегемонія зараз порушена. Ебергард, Доль, Бьордален, Ландертінгер, Біркеланд і Свенсен. Міхель Рьош, що над одним промахом стрілявся. 15-те місце у Міхеля Рьоша. У Ленар Бьордален. Улайнер Бьордален зараз, закінчивши з одним промахом вогневий рубіж на стрільбі стоячи, тим не менш випередив Ларса Хелге Біркелана, тому що є набагато швидшим безпосередньо на трасі. І саме Бьордален очолює табель про ранги після другого вогневого рубежу. Росіян Малишко на 8-й позиції. Ерік Лесер. Ерік Лесер, який похоронив німецьку команду у німецькій гонці, у естафетній гонці, як тоді здавалося, але тим не менш вдалося німці піднятися на п'єдестал пошани, що, правда, вдовольнилося лише бронзовим гатунком нагороди. Одне коло зараз у Еріка Лесера. Наш Артем Прима щойно стартував, 45-й номер, нагадаю, у Артема Прима. Швиденько по українцях давайте пробіжимося. Дмитро Підручний, 23-й номер, зараз 4-те місце на другому колі, нагадаю, що точно вистрілявся на першому вогневому рубежі Дмитро Підручний. Далі Сергій Семенов у нас 3 промахи сьогодні має у пасиві. 5-те місце серед 11 спортсменів, які вже закінчили роботу на другому вогневому рубежі. Але Семенов із 3 промахами, до речі, випереджає Сімакова із 2 на 17 секунд. То можна говорити, на жаль, про невисокий темп Володимира Сімакова, який, власне, йде 6-м після другого вогневого рубежу. Андрій Расторгуєв не закрив одну мішеню. Андрій Расторгуєв вже кілька разів був надзвичайно близьким до перемоги, але ніяк не вдається Андрію Расторгуєву свої перемоги з етапів Кубка IBU перенести вже у площину етапів Кубка світу. Володар напіврожевої гвинтівки вже, на відміну від попереднього сезону. Йоганнес Бьо зараз на вогневому рубежі і точно стріляє Йоганнес Бьо. Йоганнес Бьо з запасом проходить сьогодні дистанцію, тому що не демонструє звичної для себе швидкості. Але, в принципі, навіть з такою поміркованою швидкістю сьогодні Йоганнес Бьо може теоретично претендувати як мінімум за 10 сильніших боротися. Але все залежить, звичайно ж, від останнього кола. 38 секунд він програє Бьордалну і відзначу, що і Бьо, і Бьордална по одному штрафному колу, тобто суто ногами.
Бьо на перших двох колах поступився Бьордалну фактично 40 секунд. Але зараз матиме можливість викластися безпосередньо на трасі. Йоганнес Бьо. Красиміра Анєва нам демонструють. Ми чекаємо зараз насамперед Дмитра Підручного на вогневому рубежі. Молодий Себастьян Самуельсон, до якого потрібно приглядатися, тому що я переконаний, що вже найближчим часом Самуельсон змусить про себе говорити на повний голос. Він вже зараз подає ознаки висококласного біатлоніста і демонструє стабільно високий результат. Ну, як для нього, як для його віку, як для його невеликого досвіду. Але зараз Самуельсон одного разу схибив на першому вогневому рубежі. Старт Домініка Віндіша нам продемонстрували. Дмитро Підручний зараз 17,9 секунди програє перед підходом до другого вогневого рубежу. Уважно стежимо за цією ситуацією. Тім Бьорк, 21 стартовий номер, нагадаю, має. І 23 у нашого Дмитра Підручного, тобто приблизно через хвилину, ну вже менш ніж хвилину, повинен з'явитися тут український біатлоніст. Два спортсмени вже фінішували, Віснер і Кур'є. Віснер на першій позиції і на другому місці, відповідно, Рассел Кур'є. Бенедікт Доль і поруч з ним наш Артем Прима. Бенедікт Доль, який на другому колі перебуває, 2,3 секунди програє Бенедікт Доль. Немає, на жаль, ще поки Дмитра Підручного. 22 номер Бенджамін Вегер і, нагадаю, 23 наш Дмитро Підручний. 2-0 у Бенджаміна Вегера. Бенджамін Вегер зараз може претендувати на високе місце, але йому далеко ще поки що до контрольної позначки, тому що на одній з пізніх установок працював Бенджамін Вегер. Ну а ми давайте свій погляд переведемо все ж таки на Дмитра Підручного, який вже розташувався для стрільби стоячи. Ай-яй-яй, який молодчина Дмитро Підручний, 5-5 вибив. 2-0 сьогодні у Дмитра Підручного. Ось таке повернення Підручного до біатлону. Втративши більш ніж 3 кілограми, Дмитро Підручний зараз повертається до змагального темпу, до змагального режиму. І подивимося на його сьогоднішній результат. Лише одну секунду програє Бьордалну. Так, на трасі поступається, тому що Бьордална був в промах на вогневому рубежі. У Підручного 2-0. Але при цьому чистим ходом, зокрема, Підручний випереджає таких спортсменів, як Ларс Хелге Біркелан і Бенджамін Вегер, які також 2-0 мають у своєму активі. І попереду зараз визначальне останнє коло. Є хороші перспективи щодо Дмитра Підручного в сьогоднішній гонці. Але все залежить і від інших чинників, зокрема, і стрільби Емела Хегла Свенсона, який не хибить. І з 2-0 Свенсон зараз повинен очолити поточний табель про рангів, повинен випередити Ула Анера Бьордална. Еміл Хегл Свенсон виграватиме небагато, виграватиме порядка 50 секунд. Але матиме часову шпаринку, яку зможе реалізувати на останньому колі. 8,8 секунди виграє Еміл Хегл Свенсон. Ларс Хелге Біркелан фінішував. Перша позиція, наш Володимир Симаков, поки що третій із 7 спортсменів, що вже закінчили сьогоднішню гонку. Дмитро Підручний таким чином зараз вже на третій позиції із відставанням у 9,7 секунди від Еміла Хегла Свенсона. Юліан Ебергард 2-0! 2-0 у Ебергарда у нас щохвилини. Переписуються найкращі показники. Ну те, про що ми казали, якщо Ебергард стріляє 2-0, це як мінімум квіткова церемонія, а швидше за все п'єдестал пошани буде у Юліана Ебергарда. Щоправда, попереду ще чимало відомих спортсменів. Сімон Шамп, Антон Шипулін, його величний сучасний принц біатлону Мартен Фуркат. Дуже довго думав, як називати Мартена Фуркада. Ну, король, як би там не було, був є і буде Ула Енар Бьордалн. При всій повазі до Мартена Фуркада, вічним королем біатлону, а буде саме норвежець. Ну, як варіант, можна таким французьким словом «дофін» називати. Наступник королівського трону. Ула Енар Бьордалн зараз приходить на фініш.
випереджаючи Сергія Семенова, тобто виграючи більш ніж хвилину, тому що 13-й номер у Бердалуна і 11-й у Сергія Семенова. 7,3 секунди виграв у Біркелана Бердалун. Прима зараз на першому вогневому рубежі. На жаль, один промах у Артема Прима, він був п'ятий на першому колі. Перед підходом до вогневого рубежу лише 3 секунди програвав Артем Прима, але зараз на цей промах відкине його назад. А Сергій Семенов фінішував четвертим. Тобто, як бачимо, навіть маючи 3 промахи у пасиві, Сергій Семенов випередив Володимира Сімакова, який мав 2 промахи. І випередив у підсумку рівно на 20 секунд. Сергій Семенов програв хвилину і 3 секунди у Леонара Бердалу, у якого був один промах. Дмитрій Малишко зараз 2-0 вибив, дуже швидко відстрілявся Дмитрій Малишко. Це один з найкращих показників за швидкострільності у роботі на другому вогневому рубежі. Антон Бабіков фінішує третім, зміщуючи відповідно Сергія Семенова зараз вже на п'яту сходинку. Антон Бабіков сьогодні мав один промах у своєму пасиві. Артем Прима тим часом закінчив роботу на штрафному колі. 15-й результат у Артема Прими. Дмитрій Малишко, до речі, третім є після другого вогневого рубежу. Ебергард, Свенсен, Малишко, Бердален, підручний і Біркелан. Така топ-шестірка після другого вогневого рубежу, але за місце в ній може побратися і Ерік Лесер. Але один промах, на жаль, у Еріка Лесера. Розчарований сам спортсмен, розчаровані його вболівальники. Хотілося пошвидше закінчити стрільбу Еріку Лесеру, можливо, поспішив. Можливо, варто було перетягнути останній постріл, перевести подих і, відповідно, втративши кілька секунд, натомість закрити останню мішень на вогневому рубежі. 1+1 сьогодні показники Еріка Лесера. Ну, поки що не надто в нього йде тут у Рупольдінгу. Нагадаю, що провально вийшла естафетна гонка, але так само, як і Антону Бабікову, так само і Еріку Лесеру можна просто по-людськи поспівчувати, тому що, в принципі, падіння і негативні результати можуть бути у будь-кого. Те саме стосується молодої Маркети Давидової. Я розумію, в якому зараз такому неприємному емоційному стані перебуває 20-річна чеська спортсменка, яка отримала перший шанс в естафетній гонці, тому що чекають і шукають четвертого номера для естафетної команди тренера чеської збірної. Випробували Хорватову, випробували Маркету Давидову якраз тут у Рупольдінгу, але, на жаль, схибла молода спортсменка і пішла на штрафне коло, тим самим позбавивши шансів на високе місце чеської команди. І навіть попри феєрію на останньому колі Габріела Коукава, яка відіграла достатньо секунд, але піднятися вище шостого місця не вдалося. Сімон Шемп вийшов на трасу. Нагадаю, сьогодні під 60-м номером у нас біжить лідер загального заліку Мартан Фуркат, який, до речі, на першій контрольній позиції демонструє не найкращий результат. У нього лише третій час, щоправда, програш складає 0,7 секунди. Про українців. На даний момент Дмитро Підручний, до речі, дуже додав на останньому колі. І Підручний почав випереджати Ули Анера Бердална за кілометр і 100 метрів до закінчення цієї гонки. Дмитро Підручний вже демонстрував кращий результат, аніж Ули Анер Бердална, хоча після другого вогневого рубежу, нагадаю, саме норвежець був вище. І зараз Підручний демонструє найкращий показник перед підходом вже до фінішної смуги. У нього найвища швидкість на останньому колі. Серед тих спортсменів тут Домінік Вініш впав, перечепився, здається, через спортсмена, який заїжджав на килимок. Не розібрався Домінік Вініш, не помітив, хто саме там завадив. Згідно з комбінезоном, здається, російський біатлоніст Матвій Єлісєєв зараз працює на п'ятій установці. Здається, саме через нього перечепився Домінік Вініш. Тім Бьорк тим часом третім фінішував. Сергій Семенов зараз восьмий, 11-й Володимир Семако. Але насамперед нас чекає фініш зараз Дмитра Підручного. У Дмитра Підручного залишається буквально якихось 200-300 метрів дистанції. Бенджамін Вегер 22-й. І зараз слідом за Бенджаміном Вегером тут з'явиться і Дмитро Підручний. Ось на дальньому плані, здається, це саме український біатлоніст, який йде першим на попередній контрольній позиції. Щойно Еміл Хагле Свенсен її перетнув, і Свенсена кращий показник на 18 секунд. Але нас цікавить насамперед боротьба з Ули Анером Бердауном, яку поки що вигравав
Дмитро Підручний, якого 2-0, і чекаємо зараз його вже при перетині естафетної, при перетині фінішної смуги. Ось Дмитро Підручний лише в останній момент побачив, але виграв одну секунду. Виграв лише одну секунду Дмитро Підручний, втримавши ту перевагу, яку мав над Оле Анрамбердалом. І ця секунда сьогодні може бути дуже важливою і дорогоцінною для Дмитра Підручного. Молодчина, 5 з плюсом для Дмитра Підручного. Сьогодні виклався на 100%. Так, Еміл Хегласенсен випередить його. Становить орієнтир для інших учасників цієї гонки, але враховуючи, що ще тиждень тому навіть не тренувався в повноцінному режимі, Дмитро Підручний просто феноменальний показник сьогодні він продемонстрував. А 20 секунд у підсумку виграв Еміл Хегласенсен. До речі, нагадаю, що тут і гонки переслідування будуть, тому і місця, і часові інтервали є надзвичайно важливими. Еміл Хегласенсен почав додавати в другому триместрі і демонструє високі результати у цьому сезоні. Юліан Ебергард тим часом одним махом обох випередить зараз і Свенсена, і Підручного. Ми говорили, що з двома нулями Ебергард – це як мінімум квіткова церемонія, але зазвичай це п'єдестал пошани і, можливо, навіть найвища його сходинка. Щоправда, ще на трасі перебувають і Хенік Лабелун, який зараз хорошу швидкість демонструє на першому колі, і Мартен Фуркат, який перехопив вже лідерство наприкінці першого кола і є першим за швидкістю. Сімон Шамп, Антон Шипулін. Ось Володимир Чепілін зараз, до речі, серед лідерів йде. На позначці 5,1 кілометра у Володимира Чепіліна другий показник. Мартен Фуркат у нас підходить до вогнового рубежу. Мартен Фуркат на стрільбі лежачи зараз буде. Нагадаю, що три українці вже фінішували. Підручний Семенов і Сімаков. На даний момент третя позиція у Підручного. У Семенова 14-та і у Сімакова 18-та. Мартен Фуркат, який був найшвидшим на першому колі, зараз на першому вогному рубежі. Враховуючи 2-0 Ебергарда, сьогодні ідеальну стрільбу потрібно демонструвати Мартену Фуркаду. І за точністю, і за швидкістю. Першим іспитом впорався на ура Мартен Фуркат. 5 з 5 вибив зараз французький біатлоніст. І таким чином встановить зараз найкращий час після першого кола цієї дистанції. 6 секунд виграв Мартен Фуркат. Ми швиденько зараз підемо на 1,5 хвилини реклами і повернемося до Рупольдінга. Демонстрація біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Закінчилася щільна гонка у нас для німецького біатлоніста Бенедікта Доля, який 10-те місце у підсумку посів. Дмитро Підручний, на жаль, втратив третє місце, тому що Дмитро Малишко випередив зараз Підручного. І на третій позиції саме Малишко. Владимир Чепілін, один промах. Сьогодні Чепілін дуже конкурентно спроможний, але ця хиба позбавить шансів Володимира Чепіліна боротися відповідно за призові місця цієї гонки. Але перспективи щодо квіткової церемонії, можливо, топ-десятки, залишаються Володимира Чепіліна, який був третім після першого вогнового рубежу. Нагадаю, що найкраще серед українців зараз Дмитро Підручний на четвертій позиції розташувався. У Артема Прима, на жаль, сьогодні два промахи сумарно і поточна лише 23-я позиція. Трохи бракує, як бачимо, Артема Примі стабільності у роботі на стрільбищах. І це, на жаль, позначається в спринтерських гонках. Але попереду парсюти і пригадайте Овергов, де просто неймовірний результат показав Артем Прима якраз у гонці переслідування. Сімон Шамп розстріляв усі 5 мішеней. Сімон Шамп зараз буде серед лідерів. На третій позиції Сімон Шамп. Ось і друга червона група зараз у дії. Я говорив про те, що з 23 по 35 номери дуже сильні учасники. Те саме стосується спортсменів, які з 60 по 75 номери. В якій йдуть, нагадаю, і Мартен Фуркат, і Антон Шипулін, і Сімон Шемпі, і Максим Цвітков. Спортсмени, які, в принципі, можуть
серйозно претендувати на високі місця. Восьме місце у Даніеля Мезотіча. За ідеальною стрільбою досвідчений австрійський біатлоніст, який швидше за все закінчить свою кар'єру після Олімпійських ігор у Пьончангу. Красимір Анів з одним промахом. Тут навіть проблеми виникли із титрами. Як бачимо, один патрон залишився невикорисним згідно з титрами у Красиміра Аніва, але вже показали нам, що штрафне коло чекає на Аніва. Ну, зазвичай таке трапляється, коли не реагує мішені, але важко передбачити і важко собі уявити, що загалом ось у цей каркас мішені не влучив Красимір Анів. Антон Шипулін також з одним промахом вже. З двома промахами навіть на першому вогневому рубежі. Домінік Вінніш двічі схибив на стійці. І чекаємо зараз на показники Вінніша, відповідно, і Шипуліна. Про Чепільна ми говорили. Чепільна зараз 11-й показник після другого вогневого рубежу. І у нас сьогодні непогані перспективи. Як мінімум побачити Дмитра Підручно у десятці найсильніших. Ну, про топ-6 я ще не говорю, тому що і Шемп, і Фуркат, як видно, серйозно сьогодні налаштовані. І це спортсмени, які цілком можуть посунути Дмитра Підручного у підсумковому табелі про ранки. Клемен Бауер 10-те місце продемонстрував. Зараз Артема Приму знайдемо безпосередньо на трасі, де у нас знаходиться Артем Прима. А він ще не фінішував, позначку 8 кілометрів щойно перетнув. 20-те місце у Артема Прима. До речі, відзначу, що потрошки Артем Прима додає на останньому колі і відігрує втрачені позиції, втрачені насамперед на стрільбищі. Тому що, нагадаю, 1 плюс 1 такі показники Артема Прима сьогодні на обох вогневих рубежах. Міхал Кричмар. Кричмар стріляє точно і паралельно з ним зараз відпрацює Фредерік Лінстром на дальньому плані якраз. Один із лідерів шведської команди Фредерік Лінстром, який, щоправда, у цьому сезоні за результатами навіть поступається Себастьяну Самуельсону. І тут питання у тому, хто має статус лідера. Ну, звичайно ж, за Лінстрема говорить його досвід. За Самуельсона говорить його потенціал. Чиста стрільба Фредеріка Лінстрема. І Фредерік Лінстром зараз буде також серед лідерів цієї гонки. А, до речі, у Самуельсона, який щойно лише фінішував, 17-й показник, у нього два промахи. А сумарно на двох вогневих рубежах цієї гонки. Владимир Чепілін на позначці 8 кілометрів демонструє 12-й результат. Мартена Фуркада нам демонструють крупним планом. Мартен Фуркад зараз на другому колі. Фредерік Лінстрем на з нулем, до речі, лише на 16-й позиції. З програшем у 20 секунд Мартену Фуркаду. А Юліан Ебергард вже десь перепочиває. І попиваючи чайок, стежить за тим, як Мартен Фуркад і Сімон Шамп, головні його супротивники, рухаються по трасі. І як долатимуть зараз останній вогневий рубіж? По черзі. 60-й номер у Мартена Фуркада і 66-й у Сімона Шемпа. Тобто в інтервалі 3 хвилин відстріляються обидва претенденти на п'єдестал пошани. Ну що ж, один з кульмінаційних моментів цієї гонки. Стрільба Мартена Фуркада, який був найшвидшим перед підходом. Точно стріляє Мартен Фуркад. Ну, просто неймовірна психологія у цього спортсмена. Достатньо вже бекграунд досвіду накопив Мартен Фуркад за роки виступів на найвищому рівні. І цей досвід зараз допомагає Фуркаду, який ідеально все відчуває на стрільбище, знає, коли потрібно перевести подих, коли потрібно перетягнути постріл. І, відповідно, рідко коли в важливі моменти хибить Мартен Фуркад. Така психологічна ментальність лідера і переможця. Мартен Фуркад зараз солідну перевагу має над Юліаном Ебергардом. Ну, на всі гроші пішов Ебергард на останньому колі. Але Фуркад, в принципі, має співставну швидкість із Ебергардом. Якщо й програє, то програє небагато. Я не думаю, що він втратить 13 секунд переваги, яку зараз він має над австрійським біатлоністом. 13 секунд переваги – це солідний заділ, який з величезним оптимізмом допомагає дивитися в майбутнє вболівальника Мартена Фуркада.
який вже, до речі, наближається до позначки у 60 перемог на етапах Кубка світу. Ули Анар Бердаун сказав, що якщо зуміє підтримати ось такий темп, то цілком можливо, що за два, можливо, три сезони Мартен Фуркад і нас дожене його показник. Ну, насправді, зараз немає рівних Мартену Фуркаду за усіма показниками. Симон Шамп йде другим. Він зараз перед останнім вогневим рубежем. Він 11,5 секунд програє Мартену Фуркаду. В принципі, Фуркад стріляв не швидко. І якщо Шамп вирішить ризикнути, то, в принципі, може поборотися за поточне лідерство після другого вогневого рубежу, але питання, чи ризикне Симон Шамп, тому що можна погнатися за журавлем в небі і прогавити срібну, як мінімум, нагороду у випадку не швидкої, але точної стрільби. Час срібну також, в принципі, під питанням, тому що зараз відставання Шампа від Фуркада те саме, що і в Ебергард. А Шамп за швидкістю ні в чому не випереджає Ебергард. Фінішував щойно Матіас Бішель, він на 11-й позиції. Для нас це важливо, тому що перед ним фінішував і Артем Прима. Він був 17-м, але зараз вже на 18-те місце перемістився Артем Прима, який, до речі, випередив і Себастьяна Самуельсона, і Йоганнеса Бьо. 19-те і 20-те місце, відповідно, у цих біатлоністів вже у фінішному протоколі. Щойно Володимир Чепілін закінчив гонку. 12-та позиція, ну і ще мінус одна позиція, відповідно, у кожного із біатлоністів, про які я говорив. Якщо ж говорити за місцями, то плюс одна позиція, але я думаю, що з точки зору мовної діалектики правильно буде сказати, що і мінус одна позиція. Арт Пайфер. На стрільбі лежа, чи точно вистрілявся Арт Пайфер. Сьогодні німців немає у топ-десятку на даний момент. І Арт Пайфер та Симон Шамп – це останні такі живі надії німецького біатлону в сьогоднішній гонці. У Симона Шампа вже один промах, на жаль, є у пасиві. Шемп не суперник ані Мартену Фуркаду, ані Юліану Ебергарду. І швидше за все, це суперник нашому Дмитру Підручному у боротьбі за квіткову церемонію цієї гонки. А Дмитро Підручний 35 секунд програвав Фуркаду. Нагадаю, що Шемп перед підходом до вогневого рубежу 15 секунд програвав Фуркаду. Ну, приблизно той самий час матимуть Шемп і Підручний перед останнім колом. Але у Шемпа стратегічна перевага, тому що він знатиме результат українця і йтиме по цьому результату. Ту перевагу, яку реалізував, власне, сам Підручний у боротьбі з королем біатлону Ули Айнером Бьордалном. А Мартана Фуркада у нас ведуть на останньому колі цієї гонки. Сьома позиція у Симона Шампа. Шамп програє 35,9 секунди. Дмитро Підручний 35,1 секунди. Тобто між ними лише 0,8 секунди зараз перед останнім колом. Але ще раз повторюся, що Підручний все від себе належно вже зробив. Натомість у Шампа всі козирі на руках. Відстань мінімальна, відстань буквально одна мить. І її цілком може подолати, відповідно, Симон Шамп. У Мартана Фуркада найкращий показник на позначці 8,4 кілометри. Ну, поки нічого цікавого не відбувається у нас в гонці, давайте підемо на 20 секунд реклами і повернемося швиденько. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. Антон Шипулін три промахи сьогодні має. 2+1 його результат. І Антон Шипулін випаде, як мінімум, після другого вогневого рубежу із десятки найсильніших. У нього сьогодні висока швидкість, але, як бачимо, не склалося зі стрільбою. Максим Цвітков на другому вогневому рубежі. А у нього сьогодні із швидкістю проблеми, тому що навіть попри нуль він був лише 23-м. До того ж, один промах при виконанні останнього пострілу припустився Максим Цвітков. І це одразу відкидає його десь у третій десяток, як мінімум. Нагадаю, що Максим Цвітков наприкінці другого колу був лише у третьому десятку. Мартен Фуркад тим часом у статусі лідера і буквально без хвилини переможця цієї гонки на останніх метрах дистанції. Є особисті вболівальники Мартена Фуркада по всьому світу. Ну і навіть німецькі вболівальники
Серед німецьких болівальників є особисті прихильники Мартена Фуркада. Рідко коли таке зустрінеш у біатлоні нації, яка, в принципі, є своєрідним таким спортивним, звичайно ж, антагоністом. Але в будь-якому випадку особисті симпатії є особисті симпатії, вони інколи навіть випереджають загальнонаціональні. Мартен Фуркад зараз на останніх 150 метрах дистанції. Мартен Фуркад віз вже 16 секунд Юліану Евергарду. Ну і ніяких сумнівів в сьогоднішній переговорній перемозі Мартена Фуркада немає. Питання в тому, скільки виграватиме Мартен Фуркад, і це чудово розуміє сам француз. Хоча дозволив собі, як бачимо, розслабитися на останніх метрах дистанції з королівською зверхністю десь навіть. Кинув швидкість і виграв чисто цю гонку. 18 секунд у підсумку привізши Юліану Ебергарду. Як бачимо, на останньому колі не те, що не програв, але ще виграв 5 секунд у дуже швидкого австрійського біатлоніста. Євгеній Гаранічев щойно відстріляв на лесці. У Євгенія Гаранічева, щоправда, хід був низький. 42-га швидкість на першому колі, але зараз завдяки нулю вдасться йому трошки піднятися. На 17-й позиції Євгеній Гаранчев із відставанням у 18 секунд від показника Мартена Фуркада, який на кожній контрольній позиції сьогодні, ну, за винятком лише перших там двох-трьох, був лідером. Вже після першого вогнового рубежу захопив лідерство Фуркад і ні на мить не дав можливості засумніватися у своїй перевазі. Сімон Шамп, який бореться з Дмитром Підручним, але програє поки що. На позначці 8,4 кілометри, 49,7 секунди. Віталій Кільчицький тим часом на стрільбі. Давайте подивимося на роботу Віталія Кільчицького на вогному рубежі, якщо є у нас така можливість. На лесті зараз працює у нас Віталій Кільчицький. 92-й стартовий номер, нагадаю, українського спортсмена. На жаль, не було можливості, але приємно, що Віталій Кільчицький з нулем закінчив роботу на вогному рубежі. Зараз подивимося на його результат. Міхель Віляйтнер з Німеччини. Потужний спортсмен з хорошою антропометрією, якому, до речі, Рополдінг оптимально підходить, тому що тут мають перевагу якраз спортсмени з хорошим м'язовим корсетом і з кістковим корсетом, і які вміють вдало працювати насамперед на рівнині, а саме рівнинна траса тут у Рупольдінгу. Віталій Кільчицький 28-й. Невисокий темп у нього був на першому колі, але завдяки нулю вдалося піднятися на 28-е місце. 27 секунд він зараз програє Мартену Фуркаду. Наш Дмитро Підручний, нагадаю, на 5-й позиції. Ось поточний табель про рангів після закінчення цієї гонки левою частиною біатлоністів, але є ще спортсмени, які, в принципі, можуть поборотися із Дмитром Підручним, із Дмитрієм Малишком, із Ули Анрабірдалом щодо квіткової церемонії. Щоправда, звичайно ж, триматиму кулаки за своїх і вболіватиму за те, щоб Дмитро Підручний залишився у квітковій церемонії. Нагадаю, що рік тому, щоправда, не на п'ятому, а на четвертому етапі, який був перенесений із Оберхофа до Рупольдінга. Тоді, нагадаю, два поспіль етапи були проведені саме тут. А також на четвертому етапі вдалося Підручному стабільно потрапляти до десятки найсильніших. Час спілкувався я з Дмитром Підручним і сказав українець, що не можу сказати, що це його найулюбленіший етап. А цьогоріч, до того ж, додатковий фактор впливатиме на його результати – це хвороба, яку, на жаль, підчепив під Новий рік Дмитро Підручний, яка позначилася, відповідно, на його тонусі. Але сьогодні надзвичайно оптимістично виглядають поточні результати Дмитра Підручного. Ну, в будь-якому випадку, як би не закінчилася ця гонка, 5 з плюсом, як я вже сказав, можна сміливо ставити Дмитро Підручного. Ось один із суперників нашого Дмитра Підручного – Арт Пафер зараз на стрільбі стоячи. Чисто відпрацював Арт Пайфер. У нього найкращі результати, до речі, в кар'єрі якраз у спринтерських перегонах. І Арт Пайфер зараз бореться за трійку найкращих. Сімон Шамп фінішував четвертим. На жаль, вдалося таки випередити і Дмитра Підручного, і Дмитрія Малишка
Сімону Шемпу на останньому кілометрі. Шемп виграв 3,5 секунди у Малишка і, відповідно, випередив Дмитра Підручного фактично на 7 секунд. Четверте місце посів Сімон Шемп. На даний момент це найкращий показник серед німців, але, нагадаю, Арт Пайфер зараз на трасі. Пайфер йде п'ятим, але він випереджає Сімона Шемпа. Нагадаю, що Шемп завдяки хорошій швидкості лише на останньому колі зумів суттєво покращити свою позицію, тому що був восьмим після другого вогневого рубежу, але одразу чотири позиції вдалося відіграти і піднявся до квіткової церемонії. І якраз в контексті Арда Пафера актуальним є наше питання, чи побачимо ми сьогодні Дмитра Підручного у квіткової церемонії. Серед українців зараз на трасі залишається лише Віталій Кільчицький, який, нагадаю, мав нуль на стрільбі лежачи. І зараз на другому колі перебуває Віталій Кільчицький. Ерлен Бьонтегор. Чисто вистрілявся Ерлен Бьонтегор. Але швидкість була не найкраща на першому колі у норвезького біатлоніста. Сказав Мартан Фуркат, що його дивує те, що у цьому сезоні в особистих гонках норвезька команда поки що не вигравала, лише у командних дисциплінах. Але я думаю, що все ще попереду у цьому сезоні. І одна із титульних біатлонних націй ще себе покаже. 18 місце у Антона Шипульна. Три додаткові кола він долав. І, до речі, той самий результат, що і в Антона Бабікова. Тютелька продемонстрував Антон Шипуля. У нас Дмитро Підручний залишається шостим. І будемо дивитися на показники Арда Пайфера. А Пайфер, нагадаю, випереджав Дмитра Підручного після останнього вогневого рубежу на 6 секунд. Але все залежатиме від того, як пройде, власне, останнє коло Арда Пайфера. Максим Цитков фінішує лише у третьому десятку. Один промах був у Максима Циткова. Невисока швидкість на першому колі. До речі, ще один росіян сьогодні може претендувати на високе місце. Це Євгеній Гаранічев. Він зараз перед другим вогневим рубежем демонструє 15-й результат. І, в принципі, непогані перспективи, тому що було чимало спортсменів, які застрелилися на стійці і відкотилися назад у своїх результатах. Фабіан Клод на першому колі зараз 19-й. 11,5 секунд програючи лідеру своєму співвітчизнику Мартену Фуркаду. Фредрік Лінстрем тим часом перетинає фінішну смугу. 12-й результат у Фредріка Лінстрема, який є найкращим із шведів. Зумів він випередити Себастьяна Самуельсена. І змістив далі наших Семенова, Сімакова і Приму. В принципі, щодо кваліфікації до гонки переслідування проблем тут не повинно виникнути. Але є питання щодо гонки переслідування. У Сімакова зараз найгірші позиції серед українців. 48 місце у Сімакова, 37 позиція у Семенова і 29 у Прими. Ну і нагадаю, 6 місце у Дмитра Підручного. Арт Пайфер, 4 місце вже посідав, до речі, на Познасі 8 кілометрів. Арт Пайфер, який бореться не лише зі своїм співвітчизником Сімоном Шампом, але й з Дмитрієм Малишком. З яким показником? Ну, в принципі, якщо випередить Шампа, то і випередить Малишка. Само собою зрозуміло. Але на цій контрольній позиції орієнтиром є якраз Малишко. Наближається до неї Арт Пайфер. Зараз долає підйом. І, як бачимо, буквально 2 секунди виграє Арт Пайфер у Дмитрія Малишка. Але залишає за собою четверту сходинку Арт Пайфер. Фабіан Клод, що не стрілявся, до нього ми приглядалися. 55-й результат лише у Фабіана Клода, молодого французького біатлоніста, в якому бачать, до речі, майбутнього лідера французької команди. Ми про кількох спортсменів вже говорили, і про Клода, і про Лейтнера, і про Самуельсена. Це люди, які визначатимуть, можливо, обличчя біатлону в найближчі 2-3 роки.
ну, через 2-3 роки почнуть демонструвати стабільно високий результат. У Євгенія Гранічева один промах був. Євгенія Гранічева 17-та позиція зараз на даний момент. Тобто не є суперником для нашого Дмитра Підручного у боротьбі за шосте місце. Віталій Кільчицький тим часом на другому вогновому рубежі, український спортсмен. Віталій Кільчицький зараз на стрільбі стоячи. На жаль, не вдалося швидко і точно інсталяція Віталію Кільчицькому. Ну, за швидкострільністю, в принципі, все непогано було. А лише при виконанні останнього пострілу трошки перевів подих її. Частота була меншою, аніж при виконанні перших 3-4 пострілів у Віталія Кільчицького. На третьому скрі був. І зараз штрафне коло чекає на Віталія Кільчицького. Ну і подивимося, чи вдасться сьогодні Віталію Кільчицькому поборотися за залікову зону і відповідно здобути очки в цій гонці. Михайля Вільяйтнера нам демонструють. Німець Вільяйтнер, який мав один промах на стрільбі лежачи. У Віталія Кільчицького 36-й результат. В принципі, нормальні перспективи щодо боротьби за залікову зону. Є перспективи, щоб піднятися вище, і є перспективи, щоб залишитися як мінімум у четвертому десятку і заробити залікові очки. Михайло Вільяйтнер зараз боротиметься також за залікову зону. У четвертому десятку він розташувався. А, до речі, відзначає Ілмарса Бріцеса, який зараз йде також серед претендентів на залікову зону цієї гонки. У Арда Пайфера останні метри дистанції перед Ардом Пайфером. Свансену він поступиться, але тут питання, чи випередить він Сімона Шемпа у боротьбі за четверте місце. Так, можливо, Дерев'яшка не надто тішить серце і амбіції спортсменів. Четверте місце, так звана дерев'яна нагорода, але тут важливі залікові очки, які отримують після кожної гонки на спортсмени. Арт Пайфер таки здобуває четверте місце, на жаль, зміщуючи нашого Дмитра Підручного на сьому позицію. Тобто ми сьогодні без квіткової церемонії, але як для Дмитра Підручного, як для спортсмена, який фактично два тижні не те, що не тренувався, навіть нормально не харчувався. Ідеальний показник фактично його результат сьогоднішній гонці. А ми швиденько зараз підемо на 2 хвилини реклами і повернемося до Рополдинга для того, щоб подивитися на фініш нашого Віталія Кільчицького і для того, щоб підбити підсумки цієї гонки. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Євгенія Гранічева нам демонструє режисери трансляції з Рополдинга. 16 місце поки що у Євгенія Гранічева. І на даний момент перспективи боротьби лише за двадцятку найсильніших. Ліф Нордгрен зараз із Сполучених Штатів фінішував, але він навіть до квітку до гонки переслідування не потрапляє. 62-га поточна позиція у Ліфа Нордгрена. Нагадаю, що зараз серед 5 спортсменів української команди 4 вже фінішували. Найкращий показник у Дмитра Підручного, у нього 7-й результат. Далі Артем Прима 33-й. Із кучністю результатів сьогодні не склалося, але є вищі так звані піки в української команди. У нас в Обергофі була кучність, але не було цих піків. Зараз є пік, але немає кучності. Артем Прима 33-й. Далі, відповідно, у нас Сергій Семенов вже за межами залікової зони. 42-га позиція і 53-те місце у Володимира Сімакова. Залишається побоювання щодо Володимира Симакова, щодо його участі у гонці переслідування, тому що, в принципі, є той самий Віталій Кільчицький, Євгеній Гранічев, Фабієн Клод, який зараз їде на 46-й позиції, які можуть змістити нижче Володимира Симакова і позбавити права участі, відповідно, у гонці переслідування. Та саме стосується і Адама Вацлавика, який зараз бореться за місце у заліковій зоні. Йде по результату нашого Артема Прима, але швиденько проскочив хронометр показник українського спортсмена, тому що не вдалося Вацлавику поборонитися із нашим співвітчизником. 36-те місце на даний момент у чеського спортсмена.
Про Віталія Кільчицького не забуваємо. Віталій Кільчицький зараз на позначці 8,9 кілометра. На жаль, втратив місце у заліковій зоні, але ще трохи більше 1 кілометра попереду, і потрібно додавати у швидкості Віталію Кільчицькому, який надзвичайно приємно здивував у естафетній гонці. Як на мене, став головним героєм, головним ньюзмейкером тієї гонки, і змусив про себе говорити. Нагадаю, що вперше за 2 роки навіть інспектори ВАДи завітали до Віталія Кільчицького, вразившись тією швидкістю і тією потужністю, яку продемонстрував Віталій Кільчицький. Ну і роботою, звичайно ж, на вогневому рубежі. Підходить зараз до фінішу наш Віталій Кільчицький. У нього, нагадаю, 92-га стартова позиція. Поруч з ним Торстен Стенерсен. І, до речі, абсолютно однаковий час демонструють Стенерсен і Кільчицький. І зараз лише останні метри дистанції визначать, хто на якому місці фінішує. Стенерсен і Кільчицький борються за місце наприкінці залікової зони. Томас Бармаліні, учасник італійської естафетної команди, міг боротися навіть за 20-ку найсильніших, якби не промаха. Зараз перед Томасом Бармаліні вимальовується лише боротьба за залікову зону. Я думаю, десь наприкінці 3-го, на початку 4-го десятку зупиниться показник Томаса Бармаліні. Буде його показник після другого вогневого рубежу. Торстен Стенерсен щойно фінішував, 43-й він. А, до речі, Ілмарс Бріцес, можна привітати латвійця, 46-річного, який сьогодні вдруге у цьому сезоні кваліфікувався до гонки переслідування. Питання, чи братиме участь у персюді Ілмарс Бріцес. Попереднього разу відмовився Бріцес виходити на старт гонки, а вирішив поберегтися. На жаль, Віталій Кільчицький втратив ще кілька позицій і підсумковує лише 45-й час. 46-й Сергій Семенов, але при цьому між ними лише секунда і 8 десятих. Але Віталія Кільчицького 1 промах, у Сергія Семенова 3. Міхель Вільяйтнер за 37-е місце боровся, і таки вдалося йому залишитися тут. Міхель Вільяйтнер наприкінці зараз залікової зони перебуває. І таким чином Володимир Симаков вже фактично на межі прірви, на 58-й позиції Володимир Симаков. Ну і одним з актуальних питань цієї гонки, принаймні для українських болівальників, якраз буде питання, чи вдасться залишитися відповідно у 60-ці найсильніших Володимира Симакова, і чи отримає він шанс для додаткового старту, для додаткової перевірки своїх можливостей. Гок Фільсон вже недалеко, нагадаю, що у цьому сезоні, на відміну від попередніх, не на початку березня, а у середині лютого проводитиметься чемпіонат світу. Ну, подивимося, наскільки це позначиться відповідно на виступі. Десь підганяли цей чемпіонат світу якраз під орієнтири вже олімпійського сезону, тому що в Пьончангу саме в цей час буде проведений олімпійський турнір, який буде орієнтиром у наступному сезоні, тому вирішено було оргкомітетом саме так побудувати календар на цей сезон. А нагадаю, що Володимир Симаков разом з Віталієм Кільчицьким і Олександром Жирним, я думаю, що це головні три претенденти на останнє місце в нашій естафетній команді, тому що давно вже якісним залізобетоном, скришеним із високих результатів, завели своє місце у цій естафетній четвірці Артем Прима, Дмитро Підручний і Сергій Семенов. Фабіана Клода зараз 46-та позиція. Згадую про француза якраз в контексті його боротьби за місце у 60-ті найсильніших. І в Ерлана Бьонтегора зараз 20-та позиція. Якраз Бьонтегора нам демонструють. І ці два спортсмени, в принципі, повинні випереджати Симакова. В такому випадку у Симакова буде 60-те місце. Хто там ще може поборотися із Симаковим? Томас Бармаліні може поборотися, у нього 47-ма позиція, але
А тут все буде залежати від того, як Бармаліні виступить на останньому холі. 47-е місце в нього було після останнього вогневого рубежу. 107-й стартовий номер, нагадаю, у Томаса Бармаліні. Це останній учасник сьогоднішньої гонки. І цілком можливо, що у нас інтрига, невеличка, звичайно ж, інтрига буде зберігатися щодо присутності Володимира Симакова в завтрашній гонці до останніх метрів, до останніх секунд цієї трансляції. А в нас ще є порядка 7 хвилин в ефірі, тому я думаю, що ми встигнемо побачити і фініш усіх учасників, зокрема і Томаса Бармаліні. Ерлен Бьонтегор пройшов на фініш 21 хвилиною 27 секунд програв Ерлен Бьонтегор Мартену Фуркаду. Сьогодні норвезька команда, в принципі, непогано виступила. Чимало хороших результатів у представників норвезької збірної. Еміл Кагле Свенсен на п'єдесталі пошани на третій позиції. Нагадаю, що бронзовим призером сьогодні став Еміл Кагле Свенсен, точно відстрілявшись на обох вогневих рубежах, але при цьому будучи повільнішим на трасі, ніж Мартен Фуркад і Юліан Ебергард. Арт Пайфер четвертий, це найкращий показник серед німців. П'ятий, до речі, Сімон Шемп, єдиний спортсмен із топ-сімки, який має один промах в своєму пасиві. Ну і Дмитрій Малишко на останній квітковій шостій позиції. Далі наш Дмитро Підручний сьомий, Оле Анер Бердален восьмий, Домінік Ландертінгер дев'ятий і Ларс Хелге Біркеланд відповідно десятий. Тобто у десятці найсильніших одразу три представники Норвегії. Томас Бармаліні на 49-й позиції за кілометр і 600 метрів до фінішу. Тобто потрохи втрачає Томас Бармаліні. І саме з ім'ям Томаса Бармаліні у нас пов'язана надія на те, що Володимир Симаков таки зуміє залишитися серед 60 найкращих. Фабіен Клод зараз за кілометр і 100 метрів 48-ме місце посідав. Ну і навряд чи за такий невеликий відтинок втратить відповідно свою позицію Фабіен Клод. У нас є ще кілька хвилин. Давайте подивимося на аналітику цієї гонки. Подивимося, як на трасі себе почували спортсмени. Ну і, звичайно, зосередимо свою увагу на представниках України. А на першому колі найшвидшим був Мартен Фуркад. Володимир Чепілін, до речі, відзначте, продемонстрував третій результат. А, в принципі, білоруська команда і в естафеті за швидкісними показниками виглядала дуже пристойно. П'ятим, до речі, був Сергій Бочарніков на першому колі. Рідко, коли побачиш, що у топ-п'ятірці за швидкістю одразу два представники Білорусі. Чепілін і Бочарніков, які ніколи не вирізнялися своїм реактивним ходом. Ну і Роман Яльотнов там недалеко, на 20-му місці, але програв лише 12 секунд Мартену Фуркаду на першому колі. Найкраще серед українців Артем Прима, 10-те місце в нього на першому колі за чистим ходом. 9 секунд програшу Мартену Фуркаду. Підручний був 26-м, Сергій Семенов 35-м, Володимир Симаков 57-м і Віталій Кільчицький лише 73-м. На другому колі у нас вже найшвидший Домінік Віндіш, який 4,5 секунди виграв у Мартена Фуркада. Найкращий серед українців – це Сергій Семенов, який показав 21-й результат. Дмитро Підручний – 32-й, Артем Прима здав на другому колі. 46-й результат лише був у Артема Приму. Віталія Кільчицького – 55-й, Володимира Симакова почали слабнути результати. І 59-м був на другому колі за швидкістю останній із українців. Ну і на останньому колі Мартен Фуркад найшвидший, який боровся, власне, з Юліаном Ебергардом. І в підсумку на 5 секунд швидшим виявився Мартен Фуркад. А якщо пригадати, як вже на фінішній смузі Фуркад скинув швидкість і з почуттям виконаного обов'язку закінчував цю гонку, можна припустити, що був би більший гандикап і перевага у Мартена Фуркада, якби не скинув швидкість. Дмитро Підручний, до речі, на останньому колі хороший показник мав, 19-те місце, це найкращий його показник на колах цієї дистанції. Артем Прима 27-й, 28-й Сергій Семенов, 39-й, до речі, Володимир Симаков. І, на жаль, здав на останньому колі Віталій Кільчицький, який став 75-м і випав, відповідно, із очкової зони. Мартен Фуркад у нас найшвидшим виявився загалом у гонці. Бенедікт Доль посів друге місце. Юліан Ебергард, до речі, поступився долю і третім став.
Відповідно, у нас Артем Примов 26-й, Дмитро Підручний 27-й, Сергій Семенов 31-й. Ну, щойно розв'язка якраз у боротьбі за 60-те місце у нас відбулася. На жаль, Володимир Симаков позбавлений навіть теоретично права брати участь у гонці переслідування, тому що якраз на 60-й позиції фінішував Томас Барбаліні. Як і обіцяв я, інтрига до останніх метрів цієї дистанції була. А ще раз повторюся, що Прима 26-й за загальною швидкістю, Підручний 27-й, Семенов 31-й, тобто плюс-мінус, функціональний стан ідентичний. І, до речі, буквально в інтервалі 2 секунд розташовані показники усіх трьох українців, наших провідних спортсменів. Тобто, як бачимо, Підручний хоча й випав із обойми, але, тим не менш, не багато втратив і дуже швидко повернув свої кондиції. Сімаков 51-й за швидкістю, і Віталія Кільчицького сьогодні не склалося, на жаль, він лише 70. Що, ще раз вітаю Мартана Фуркада і його вболівальників. Мартан Фуркад зберігає за собою лідерство у загальному заліку, зберігає і жовтий біп. Юліан Ебергард піднімається на п'єдестал пошани, але на відміну від Обергова не на першу, а на другу сходинку. Еміл Агласенсен сьогодні третій, Дмитро Підручний фінішував сьомим. А завтра у нас спринтерська гонка у жінок. Для вас під час цих перегонів працюватиме мій колега Сергій Савелі. Я з вами зустрінуся вже в неділю. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.